Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Екс-нардеп і командувач УДА Дмитро Ярош часто ділився своїми думками щодо поточних справ Україні і особливо переживає щодо ситуації на Сході. Так, зовсім нещодавно Ярош поділився думками щодо останніх подій на фронті і своїми порадами щодо подальших дій. Подаємо його слова в оригіналі. Декілька актуальних тез. З 1 вересня по 23 вересня на Східному фронті російсько-української війни ми втратили вбитими 21, пораненими 71. Ворог втратив більше, але це не заспокоює. Українські збройні сили, спецслужби, всі українці мають нарешті отримати від влади чіткий орієнтир на знищення ворога, удари не тільки у відповідь, але й на упередження тощо. Активна оборона на Сході, тактичне просування вперед, нав'язування своєї волі ворогу. Зачистка тилу, ліквідацію російських агентурних мереж в Україні, знищення кремлівського політичного лобі у Верховній Раді, так зване ОПЗЖ, поза парламентом мураєвці, шаріївці тощо. Припинення діяльності РПЦ в Україні, як одного з головних духовно-моральних чинників агресії Арефії проти України. Повна нейтралізація пропагандивних рупорів Кремля, окрім заборонених рішенням РНБО телеканалів, припинення діяльності в Україні інших різноманітних антидержавних каналів типу «Інтер», «Наш», сайтів YouTube і телеграм-каналів, творення об'єднаного державницького фронту з політичних та громадських організацій, лідерів суспільної думки, моральних авторитетів тощо. Визначення єдиного кандидата у президенти на майбутні президентські вибори, творення та прийняття стратегії розвитку держави Україна, програми дій, дорожньої карти. Формування провідної команди, яка здатна разом з майбутнім президентом перетворити Україну на самостійну і соборну державу, в якій всім громадянам буде забезпечено перспективу, свободу, справедливість і добробут. У нас величезний потенціал, який ми, українці, зобов'язані мобілізувати і використати заради наших дітей, онуків, правнуків. Не можна допустити, щоб майбутні покоління українців воювали. Перемогти маємо ми, ті, які живуть зараз. Раніше Ярош висловив свою точку зору щодо недавніх виборів до Держдуми РФ і голосування на них жителів ОРДЛО. Мінімум років 20, як в Арефії, не існує ніяких виборів. Це все путінські понти. Ніякого народовладдя там не було, немає і у найближчому часі не передбачається. Російська імперія на початку 2000-х знищила незалежну державу Ічкерію. У 2008-му Росія атакувала незалежну грузинську державу. У 2014-му ми, українці, отримали агресію руських братів та спробу окупувати південь та схід нашої держави. Війна за незалежність України триває і зараз, у 2021 році. Хто цього не бачить, той або ворог, або дурень. Отже, ті, хто обирають путінських холуїв з Донецької, Луганської областей та українського Криму – це колаборанти і зрадники. Вибори на окупованих територіях незаконні та мають бути визнані таки всім цивілізованим світом. По скриптум. Пишу це і сам із себе сміюсь. Цивілізованому світу права злочинців куди ближче, ніж права української нації на свою національну державу. Ми ж всі рівні. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.